Верховна Рада восьмого скликання цього тижня провела своє останнє пленарне засідання. Серед найбільш резонансних встигли прийняти закон про примусову хімічну кастрацію педофілів та новий виборчий кодекс без мажоритарки, але з нюансами. Який результат роботи цього скликання вважають головними самі нардепи та експерти? Дивіться далі в сюжеті. Верховна Рада України восьмого скликання збиралася на пленарні засідання понад 500 разів. За цей час народні депутати прийняли 982 закони. Найвідоміші з них – освітня, медична, пенсійна реформа та закони з децентралізації. Ця все-таки Верховна Рада, вона в якійсь мірі відбулася. Разом з тим, до неї величезна кількість питань стосовно якості прийнятих рішень. Жодна з ключових соціально-економічних реформ не дала позитивного соціального результату. Люди не стали краще жити, люди не стали більше отримувати, менше платити. До позитивних законів, мабуть, можна віднести закони, які стосувалися військового управління, військової сфери. До позитивних законів, можливо, частково можна віднести дерегуляцію. На думку Бортника, парламент восьмого скликання не став арбітром президента та уряду. Цей парламент був настільки залежним від президента і від уряду, що не був самодостатнім. Цей парламент не був місцем, де приймаються рішення. На жаль, часто. Цей парламент тиснув кнопки, а рішення приймалися в адміністрації президента чи в уряді. 5 років роботи народних депутатів запам'ятаються наступними рішеннями. Зрозуміло, що безвізовий режим – це є один із ключових моментів, за який запам'ятаються останні роки з позитивного. І Верховна Рада свою частину, ця Верховна Рада, для того, щоб безвізовий режим був реалізований, запущений, вона теж зробила. 144 пункти, вони були неможливі без роботи Верховної Ради. Ці закони, які пов'язані були з декомунізацією, всі закони, які були пов'язані з люстрацією, всі закони, які були пов'язані з нашою церквою помісною, з армією, розбудовою армії, з напрямком ЄС і НАТО. Оце, напевно, були найголовніші закони. Мовний закон, ясно. Є корисні закони, які парламент прийняв і для Одещини. Я думаю, найбільшим подарунок для Одещини зробила наша Анна Романова. Вона, не знаю, якою волею Божою і людською, пробила голосування закону про ваш фантастичний куяльник і залишила його одеситам. І тепер на Одещині захищений куяльник від того, щоб його розікрали, розібрали, щоб це залишився дійсно курорт національного значення для України. Одним із найбільших проблем нинішнього складу Верховної Ради стали кнопкодавство та прогули. Кнопкодавів дуже багато, близько до 200 чоловік з Верховної Ради, так чи інакше, від одного разу до безкінечності кнопкодавили. Це коли голосують за себе і ще за якихось людей. Ну і взагалі проблеми з мажоритарниками, вони загалом гірше ходять, гірше голосують, гірше беруть участь в голосуваннях. Є зауваження в громадських активістів і до діяльності депутатів-мажоритарників від Одеської області. Щодо мажоритарників Одеської області, на жаль, ніхто з них не потрапив в список, скажімо, найкращих працівників за цими індикаторами. Ми виділили 6 індикаторів з різних сфер. Це стосується голосування за підтримку політичних реформ, за участь в антидемократичних ініціативах, також гарячкосійство, подарунки від народних депутатів, від імені або від благодійного фонду. У четвер, 10 липня, під завісу своєї каденції народні депутати прийняли декілька гучних законопроєктів, зокрема, про примусову хімічну кастрацію педофілів. Цього ж дня затвердили новий виборчий кодекс із відкритими списками та відміною мажоритарки. Законопроєкт ухвалили з 18-ї спроби. Всі попередні не набрали необхідної кількості голосів. Як повідомили у команді президента України, документ спочатку вивчать, як і проаналізують процедуру його прийняття, і лише тоді Володимир Зеленський прийме рішення щодо підписання закону. Мажоритарная система точно является преступной, поэтому мне кажется, что новый кодекс все-таки может чем-то поможет. Нагадаю, позачергові вибори до парламенту відбудуться 21 липня. Вони пройдуть за старою пропорційно-мажоритарною виборчою системою. Богдан Красавцев, Андрій Ярковой, 7 канал.